Я сьогодні казав, що я чув анекдот саме в таксі, але не сьогодні, тому що вчора подивився на цінник, там було 627 гривень, я подумав, а, ні, я не настільки багатий. Я можу дозволити собі, наприклад, метро там ось, або почекати там пішки пройтися, раніше проснутися. І я так подумав, що так як я зекономив грошей, можу тебе зводити, наприклад, в кіно, можемо купити якихось тобі книг, в театр можемо сходити. Там, наприклад, купити на стендап якийсь концерт піти. Ти ніколи не була, і я можу тебе зводити. Ось також можна, наприклад, ти заплатиш за квиток, щоб я заробив. Да? Все. Там, наприклад, на Укрзалізницю, щоб ти поїхала, відпочила, я тебе тиждень не бачу, як мінімум. Ти знаєш, я це сиджу і думаю, або тут якийсь підвох, або тут тисячою Зеленського пахне. Ой, знаєш, тисячу. Боже, у мене ще 730 гривень лишилося. Ну, слухайте, сьогодні, бачите, Олеся хотів підловити мене, показати, що він такий весь уважний, придумав мені культурну програму, проте я знаю цього хитрого жука. Тому що ми нещодавно всі з вами маємо змогу отримати 1000 за те, що вакциновані. І маємо змогу її витрачати на певні сфери. І саме сьогодні ми спробуємо розібратися з тим, куди точно їх можна витрачати, який є термін. І в цьому питанні нам допоможе наш ранковий гість Денис Іванов, керівник експертної групи впровадження та оцінки якості надання електронних послуг Мінцифри. Доброго ранку. Доброго ранку. Бачите, який хитрий одразу. Список ми вже придумали, куди можна сходити. Але насамперед хотілося запитати. Вже, наскільки мені відомо було, я сьогодні зранку читав інформацію, що майже 100 мільйонів вже потрачено. Угу. Куди найчастіше витрачають ці кошти? Навіть більше скажу, потрачено станом на вчора більше ніж 130 мільйонів. І ми вже там очікуємо наступні там, 1,5-2 годинки статистику за вчорашній день. Я думаю, що там буде набагато більше. Можна зробити такий невеличкий рейтинг, тобто такий топ-3 найбільші напрямки, куди громадяни витрачають отримані кошти. По програмі є підтримка. На першому місці це кінотеатри. Книжки та на другому місці кінотеатри. І на третьому місці це насправді театральні вистави, тому що ще 2 дні тому на третьому місці були квитки на Укрзалізницю, на залізничні перевезення. Отже, в топ-3 у нас культурна сфера. Я можу сказати, чому, моя логіка, чому саме залізниця впала в рейтингу? Бо квитки купили, ось, а вже не потрібно. Так. Мабуть, квитки купили, зайшли нові громадяни, які також подали заявки. Вони дехто вже отримує навіть кошти, тому що деякі банки почали такі виплати, ще починаючи з минулого четверга. І я думаю, що після того, як купили квитки, гроші залишились, можна себе присвятити трошки культурним розвагам. Ось дивіться, ви сказали, що деякі банки. Наприклад, у мене один із представників банку ще не надіслав мені ці кошти, Олеся вже прийшло. Чи ми можемо поговорити, в яких саме банках пропонується така послуга? Чи є банки, які не співпрацюють з цим? Насправді, Мінцифра надала можливість, технічно обґрунтувала, надала інструкції, всю необхідну документацію для того, щоб будь-який банк, який бажає долучитися до цієї програми, мав таку змогу. Заздалегідь це було доведено до банків через Національний банк України, проведено необхідні заходи. Ті банки, які технічно були готові, які встигли до запуску пілотного проєкту 13 грудня та основного проєкту, тобто 19 грудня по всій країні, інтегруватись, оформити всі необхідні документи і налаштування, вони долучились до цієї програми. І наразі це вже 6 банків, з якими працює Мінцифра, Мінекономіки, Ощадбанк, а також громадяни або клієнти цих банків вже мають змогу подавати заявки, і найближчим часом всі 6 банків вже зможуть виплачувати відповідні кошти. А дивіться, от мене 2 банки, і один банк я подав, він мені сказав, чекайте, а інший банк я подав, і буквально секунд 10 пройшло, як мені прийшли кошти. Чому так? Насправді так, є банки, які почали виплати ще задовго до того, як офіційно була програма масштабована на всю країну, тобто до 19 грудня. Мова йде про те, що ці кошти, вони є бюджетними коштами, а отже вони здійснюються, перерахунок здійснюється з рахунку Ощадбанку, відповідно з розпорядження Міністерства економіки. Програма стартувала з 19-го, а отже виплати бюджетні починаються з 19-го, тобто починаються десь приблизно там, з 20 грудня. Ті банки, які захотіли власними коштами раніше розпочати цю програму, це не є забороною. Постановою це не заборонено. Банки на свій власний розсуд можуть розпоряджатися своїми коштами, тому вони розпочали такі виплати раніше. Тобто це комерційні банки.
Тобто спочатку вони дали нам 1000, а ця 1000 потім вернеться вже їм від Національного банку, так? Так. Все, поки що в мене питань немає. А скажіть, будь ласка, якщо ми вже знаємо приблизний рейтинг, чи можемо ми сказати, на що люди, знаєте, почали більше витрачати, ну, з таким меншим розумом, скажімо, гроші? Наприклад, книги. Я знаю, що багато хто просто, о, є можливість, зараз кошти, хочу їх витратити. І інколи вони роблять ці покупки не з того, що їм це потрібно, а з того, що просто потрібно витратити гроші. Чи спостерігаєте ви цю тенденцію і в яких напрямках це працює? Ну, дивіться, не те, що прям потрібно витратити гроші, тому що в них є 4 місяці з дня нарахування. Тільки 4? 4 з дня нарахування. Угу. Не з дня подачі заявки, не з дня, коли людина вирішила, чи буде користуватися цією тисячою чи ні. Тобто протягом 4 місяців у нас, у них є можливість подумати, на що краще її витратити. Це по-перше. По-друге, окрім існуючих сфер бізнесу, категорій бізнесу, на які вже можна витратити, дуже скоро, можливо, ви чули, з'являться додаткові сфери, наприклад, для громадян 60 років та більше, це будуть можливість витратити на ліки. Це на побутові потреби, мається на увазі саме ліки. Тобто це близько, там, приблизно на середину січня, можливо, там, на кінець січня ми на це розраховуємо, тому що зі всіма банками домовленості вже є, технічно це проговорено, інформативно кампанія вже проведена з боку Офісу Президента, тому можна витрачати одразу в день отримання коштів, але 4 місяці – це достатній термін для того, щоб обрати, що найважливіше – квитки, ліки, книги, театри, спортивні заходи, до речі, ми чомусь оминаємо, але їх також можна витратити на будь-які там тренування. Наприклад. Ага, спортивні – це тренажерні зали. Так, так. А ну, в будь-які, знаєте ж, є певні бренди, у яких є мережа, а є ті, що, ну там, умовно кажучи, в мене в будинку, там якийсь невеличкий тренажерний зал, чи можу я в ньому? Дивіться, тут справа в тому, наскільки ваш тренажерний зал в вашому будинку, він працює згідно з категоріями бізнесу, по яким дозволено отримувати кошти за цією програмою. За програмою є підтримка. Є так званий MCC-код, тобто це код бізнесу, за яким по терміналу, коли ви сплачуєте за ту чи іншу послугу, проходить цей платіж, проходить транзакція. Отже, якщо ваш тренажерний зал оформлений офіційно і працює з банком, еквайером, який надав цей термінал, за цим MCC-кодом жодних питань ви можете сплатити за тренування або абонемент купити там хоч на рік, якщо дозволяє ціна. Бо зараз дуже багато таких цікавих маркетингових історій з'являється в тих самих книгарнях, в тих самих кінотеатрах, у спортивних закладах, коли вони пропонують такі пакетні пропозиції, які чомусь почали відповідати саме 1000 гривень за весь пакет послуг. Ну, гарна пропозиція. І це добре, до речі. Якраз про оцю 1000 гривень, що придумується різні схеми. Я знаю, що є люди, які навіть вже подають заявку на деяких сайтах, що продав свою 1000 за дешевше, але так хочуть вивести якось кошти. Чи це реально, чи це нереально? І в цілому, чи ви будете боротися, якщо почнуть виводити якісь кошти? Ну, дивіться, те, що вони подають заявки, це реально, бо вже є і скріншоти, вже є звернення. Звичайно, у нас в Мінцифрі є команда, антифрод-команда, яка відслідковує подібні кейси. Команда співпрацює безпосередньо із кіберполіцією, з Національною поліцією, з Національним банком України, з міжнародними платіжними системами, це і Visa, і MasterCard, де також дуже ретельно відслідковують те, куди ці кошти витрачаються, чи нема там порушень. Стосовно оцих от ситуацій, що ви сказали, на якихось сайтах з'являються оголошення. Ми також працюємо з адміністраціями, з модераторами цих сайтів. Вже тільки вчора 12 таких звернень були заблоковані, і автори цих об'яв, звернень і постів на відповідних сайтах. Тому це не є законним. Тобто мета програми – допомогти бізнесу, який постраждав від ковідних обмежень. Перепродаючи, намагаючись перепродати там свою 1000 гривень за програмою «Єпідтримка», таким чином ми не допомагаємо бізнесу, ми навпаки ці гроші з бізнесу забираємо. Тому це є порушенням і з ним потрібно боротися максимально. Я просто думав, не знаю чому, я думав, що просто витрачається ця 1000 на якісь там сферу покупки, ось, а люди просто отримують за це якийсь там відсоток. Ось я просто так подумав. Що... Ні, ну це не є законною схемою, це взагалі будь-яка схема, вона незаконна, тобто і оптимізацію це також не можна назвати. Тому краще витрачати на ті категорії бізнесу, які постраждали, тому що тим самим
ми допомагаємо бізнесу якимось чином трошки оговтатись від обмежень, які були минулого року і цього року, від яких постраждали ці категорії бізнесу. Я хочу сказати, що це діє, тому що в кінотеатрі була максимальна повна посадка, і я б сказав, що це є якась певна цепочка, тому що, наприклад, ми пішли в кінотеатр, взяли попкорн, взяли водичку, взяли ще щось. Відповідно, ринок не тільки кінотеатра, а то, що там продається, він оживає. То інфраструктурно так. Інфраструктурно це зачіпляє і такі факультативні якісь елементи, які є основною від діяльності, є там додаткові від діяльності, супутні, називаємо їх так, які також від цього виграють. Тому ця програма, вона від неї виграють всі, окрім тих, хто намагається якимось чином порушити. Але ми за цим слідкуємо і вживаємо відповідні заходи. То знаєте, хочеться звернутися до наших телеглядачів, щоб ви все ж таки не придумали ніякі схеми, а краще, якщо є можливість. Допомогли, ну, якби внутрішній бізнес країни треба піднімати. А знаєте, ще таке запитання. Ми кажемо, що саме вистави, такі концерти, вони стоять на четвертому місці, ви сказали, так? Ні, вже піднялися на третє місце, да, бо тому що перші три дні, коли ми відслідковували, на третьому місці були все ж таки подорожі, квитки на залізницю. Зараз, завчора подивили статистику, вже третє місце змінилось, тепер вже театральні вистави. Просто тут мені теж хочеться порадіти, тому що я знаю, скільки артистів, акторів сиділи без роботи, це набагато складніше, ніж кіно, ніж, можливо, з книжками ситуація. Тому що і так люди часто обирають між кіною і театром саме кінотеатр. Чи плануєте ви ще якось підтримати саме творчий світ? Можливо, якось розширити їхні межі, щоб ще більше захопити різних театральних сцен? Ну, дивіться, насправді Мінцифра в цьому випадку виступає технічним адміністратором цієї програми. Тобто остаточні рішення і взагалі пропозиції щодо внесення тих чи інших категорій бізнесу залишаються за Міністерством економіки. Тобто ми в цьому випадку лише забезпечуємо технічну можливість подачі заявки. По-друге, це перевірку, наскільки заявник відповідає вимогам. А я хочу нагадати ще раз, що це має бути громадянин України, 18 років, який отримав два щеплення і згенерував сертифікат «Зелений» в ДІІ. І четверте, відкрив відповідний рахунок, окремий рахунок в банку, на який будуть здійснювати ці виплати. Тобто Мінцифра цифрової трансформації безпосередньо відслідковує, надає можливість, приймає ці заявки, а також передає ці заявки до Мінеко для того, щоб здійснити такі виплати згідно з поданим заявкам. Все, що стосується ідеологічної або політичної частини, або навіть економічної частини цієї програми, це краще проговорювати з Мінеко, тому що це виноситься на їх рівень, вони приймають такі остаточні рішення. Ми готові підтримати технічно, надати всю можливість. А от ще, ну, якби ми знаємо, що зараз з 19 грудня по 29 січня ще приймаються ці заявки, правильно, для того, щоб отримати? Дивіться, програма взагалі діє з 19 грудня 2021 року по 18 грудня 2022 року. Вона триває рік. Цілий рік. Але да, зараз у нас перша така хвиля, називаємо її, яка має на меті надати якомога більше можливості для тих, у кого є можливість в онлайні. Як подати заявку, так отримати кошти, а можливо навіть і витратити їх в онлайні. Хоча насправді нема обмежень, ви можете прийти з вашою там карткою через NFC, через PayPass, платити в наземному терміналі, і це вже працює, ви бачили в кінотеатрах і в книгарнях. Щодо тих громадян, яких, наприклад, немає можливості там через смартфон подати заяву, немає смартфону або смартфон застарілий. На 22-й рік заплановано, вже там проробляється концепція для того, щоб надати можливість в офлайн подати заявку, отримати картку, фізичну картку. Вже банки пропрацьовують і дизайн карток, і порядок їх видачі, але це 22-й рік. Можливо, якісь банки, вже не хочу там спойлерити, можливо, якісь банки вже цього року нададуть можливість отримувати фізичні картки. Будь ласка, якщо ви банку цьому довіряєте, і він є учасником програми, можна йти і отримувати цю фізичну картку. Але цілимося в 22-й рік для того, щоб охопити всіх громадян, які мають право на отримання такої допомоги по програмі «Єпідтримка». Тобто я хочу уточнити просто, якщо у нас паперовий, наприклад, є ковід-сертифікат, що у нас там дві вакцини, вона не буде допомагати отримати електронну картку. В такому випадку, якщо у вас тільки роздруковане, то ну, давайте фізично. Так. Наразі ми говоримо про ситуацію, коли для того, щоб була можливість подати заявку, необхідно, щоб сертифікат був в дії. Генерований в дії. Тобто на сьогодні мова йде про сертифікати в дії і заявку подавати через застосунок мобільний. В 22-му році, коли вже
буде розроблена концепція, вона набуде чинності, будуть окремо комунікації, ми проговоримо, яким чином можна в офлайні подати цю заявку, що з собою треба мати, яким чином будуть оформлюватись картка і здійснюватись виплати. У мене буде таке подвійне запитання. Дивіться, є люди, які недобросовісно ставляться до вакцини і купують собі сертифікат. На жаль, є люди, які це роблять. Ось, і він підтягується в дію. Чи отримують ці гроші? Так само люди можуть подати заявку і отримати. Але є ще ж зворотня сторона медалі. Якщо вдруг виявляється, що вони купили сертифікат, які подальші дії будуть? Ну, давайте так. Якщо вам відомі такі випадки, ви одразу сповіщайте органи поліції для того, щоб ми виявляли і разом з колегами виявляли такі, як то кажуть, недобросовісних людей і компаній, можливо, які надають такі послуги протизаконні. Звичайно, якщо матиме місце сертифікат, який був отриманий з порушенням або невалідний сертифікат, звичайно, такий громадянин не має права на відповідну виплату згідно з вимогами постанови. Але якщо вони вже отримали, відповідно цих людей треба карати. Це моя чесна думка, тому що не просто. Да, ви правильно кажете, але це мають займатися правоохоронні органи, тобто це не компетенція Мінцифри, але так, я підтримую вашу думку. Так, поки що це подвійне запитання, у мене закінчилось. Ангеліна, тобі яке запитання? У мене одне є запитання. Якщо зараз, знаєте, проходить 4 місяці, ми знаємо про те, що вже третю вакцину дозволили робити, чи буде схема повторюватися? Ну, тобто, знаєте, вже зробили третю вакцину, і ми знову хочемо підтримати людей, знову робити такі виплати. Чи цього поки не розглядається? Ми поки працюємо за тією постановою, яка вже прийнята, яка вже набула чинності. Якщо у нас є додаткові зміни до постанови стосовно додаткових МСС-кодів, тобто категорій бізнесу, які додаються, без питань, там протягом тижня, двох-трьох, ми готові їх додавати, і громадяни можуть отримувати такі виплати. Якщо якимось чином це буде пов'язано з бустерною, там, третьою вакциною, наприклад, да, знову ж таки, можливість згенерувати ковідний сертифікат по трьох вакцинах в дії буде. Тобто це не питання, буде чи не буде, це, мабуть, там питання часу, але також невеликого. Ви бачили, що Україна одна з перших, хто взагалі технічно реалізував можливість додавати, генерувати в застосунку державному ковідний сертифікат і використовувати його вже на сьогодні в 52 країнах. А наступним роком, там перший чи другий місяць наступного року, це близько 80 країн буде, в які можна буде з ковідним сертифікатом в дії заїхати або бути присутнім. Тому технічно ми готові до налаштувань. Як тільки буде політична воля відповідні зміни до законодавства, ми готові це реалізувати. От ми зараз допомагаємо, точніше Мінцифра, Міністерство фінансів, відповідно, допомагає певним сферам. Це як культура, розваги і тому подібне, подорожі, доведеться, потім додасться ще здоров'я. Можливо, ще якісь сфери захочуть потім ще додати для того, щоб просто підняти їх з колін. Можливо, захочуть додати, але ж розумієте, це все має пройти через процедури, законодавчі процедури, це зміни до державного бюджету, це відповідно зміни до постанови, яка зараз діє, це постанова від 9 грудня 1272, постанова Комітету міністрів, яка все це регулює. Тобто ми не можемо передбачити, що буде там через місяць, через два, через три, тому що у нас ситуація може змінюватись протягом тижня декілька разів. І вона наразі бачимо, що вона змінюється на краще. Додаються нові категорії бізнесу, а отже, нові напрямки для підтримки, і громадянам надається більше можливості для того, щоб вони могли обрати, куди саме витратити оцю допомогу. А можливо, у вас є статистика? Відповідно ж, не всі працюють чесно, і не реєструються в банках, беруть без терміналів, проводять бізнеси. Можливо, хтось додав собі ще бізнес, наприклад, спортзали. Уявимо, я просто собі так говорю, це не є, це лише здогадка. Наприклад, спортзали. Можливо, вони там були нелегальними, так десь собі в підвальчику собі люди займаються. Чи є статистика, що подалися на відкриття підприємців? Саме там спортзал. Ну, дивіться, я розумію питання. Насправді, для того, щоб ось такий підпільний спортзал, який не був насправді спортзалом, мав змогу якимось чином отримувати кошти по програмі «Є підтримка» від громадян, тут треба пройти дуже довгу процедуру. І найголовніше, що відповідальність за ось таку, це називається міскодінг, несе безпосередньо банк Еквайр, який надав термінал. І він несе відповідальність дуже жорстку перед платіжними системами міжнародними, навіть фінансову відповідальність. Це по-перше. По-друге, є процедури стосовно того, що банки мають знати своїх клієнтів. Це процедури міжнародні щодо
супротиву відмиванню коштів. Це процедури KYC, AML, це процедури, які навіть передбачають кримінальну відповідальність за такі транзакції. Тобто не впевнений, що взагалі хтось захоче таке робити, знаючи про ось таку дуже жорстку, я зараз кажу з боку банків, еквайрів, які видають отакі термінали. Тому, можливо, якщо вам відомі такі ситуації, будемо вдячні, повідомляйте або кіберполіцію, або Міністерство цифрової трансформації. Наразі таких ситуацій не помічено. Якщо навіть є якісь підозри, наразі максимальний рівень такого шахрайства, який ми бачили, це якісь там фотошопи чи фейкові фотокартки, які по інтернету гуляли перші 2-3 дні, що якийсь той чи інший банк нарахував замість 1000 10 тисяч, а хтось там навіть намалював собі в фотошопі 100 тисяч гривень, і потім оцей хайп ловив. Але ми звернулись до банків, банки кажуть, ну, це ж серйозні справи, ніхто 100 тисяч просто так навіть за помилково нарахувати не може. Тому поки що у нас нема такої інформації, якщо вона є, будь ласка, звертайтесь, надавайте її Мінцифрі, кіберполіції, ми будемо дуже швидко реагувати. Знаєте, ми хочемо подякувати за цю інформацію, тому що, ну, реально, десь зрозуміли, десь простували якийсь міф, зрозуміли, що тепер куди можна звертатися зі своєю 1000 гривень, як підняти собі настрій, Олесь вже тут запропонував цілу програму. Проте хочеться трішечки закцентувати на нашій розмові. Так, в мене ще одне запитання є. У відсотках наскільки зросла допомога? Ну, тобто, збільшилася кількість відвідувачів. Наприклад, я побачив, що статистика Укрзалізниці просто виросла колосально на 200%. Ну, це просто неймовірно. Якщо це було третє місце, наскільки відсотків зросли кінотеатри і книгарні? Якщо ви дивіться, да, якщо відслідковувати, це краще запитувати безпосередньо у власників бізнесу чи там безпосередньо в модераторів вебсайтів, які відвідуються користувачами. Ми бачили, що там перший день та другий день виплат деякі вебсайти, маркетплейси або навіть онлайн-магазини книгарень трошки не витримували навантаження. Мабуть, ви також це бачили, тому що в онлайні перший вечір майже нічого неможливо було купити, і навантаження виросло в декілька разів, тобто навіть там не на 50%, а там в 200 на 200-300%. Що стосується статистики по користувачам, ми вже бачимо, що у нас за там останні півтора тижні, тобто як тільки запустився пілот цієї програми, приблизно з 7 мільйонів 800 громадян, які в дії згенерували сертифікат, зараз ми маємо вже 8 мільйонів 300. Тобто приблизно 500 тисяч громадян згенерували додатково ковідний сертифікат в дії. Тобто це потенційно отримувачі цієї допомоги. Тобто протягом тижня 500 тисяч громадян згенерували. Тобто ці 500 тисяч, які можуть піти на сайти книгарень, кінотеатрів, спортивних якихось закладів і так далі. Тобто в цифрах це виглядає досить непогано. Більш того, зростає кількість і отримувачів жовтих сертифікатів, тобто потенційно це майбутні користувачі, які там через протягом 20 днів отримують другу дозу вакцини і також стануть власниками зелених сертифікатів, а отже матимуть право на таку виплату. А я ще, знаєте, от ми зараз говорили просто про використання саме цієї 1000 гривень. Я розумію, це доступніше для великих міст. Якщо це маленьке місто, не завжди ось ця мережа, якби вона, навіть це не мережа. Це може бути невеличка також книгарня, але яка не підкріплена до саме цієї програми. Чи можемо ми допомогти, можливо, зараз телеглядачам, які є власниками такого бізнесу, а що їм потрібно зробити поступово, щоб також доєднатися до цієї програми? Да, можна, звичайно. Тобто на даному етапі потрібно, щоб у вас, вашого бізнесу, був термінал для оплати, для прийняття оплати, який чи ваш банк-еквайр, який вам надає цей термінал згідно з договором з цим банком, в категорії MCC-код був прописаний той код, який відповідає безпосередньо вашому виду діяльності. Тобто це ті коди, які, їх перелік є в постанові, будь ласка, віднайдіть. Постанова Кабінету Міністрів 1272 від 9 грудня 2021 року, вона досить свіжа. Якщо ваш бізнес відповідає тій категорії, на яку безпосередньо спрямована допомога, у програмі є підтримка, будь ласка, співпрацюйте з вашим банком-еквайером. Якщо будь-які є питання, звертайтеся або до служби підтримки банку, або до Мінцифри. Ми допоможемо надати всю інформацію, інструкції. Клас. Це відповідний КВЕД, правильно, ці коди? Ні, це не КВЕД, це MCC-код. Це мерчант-код, який відповідає категорії бізнесу, яку здійснює той чи інший підприємець. І тоді логічне запитання. Дивіться, якщо це код, він автоматично, якщо сфера бізнесу, підлягає саме під цей код, не потрібно давати заявки, вона автоматично просто йде як... Ні, не автоматично. Код присваює банк-еквайр, коли він виїжджає на місце і перевіряє, чи відповідає діяльність заявлена, ті, що здійснюється безпосередньо на місці. Це відповідальність банка-еквайра.
фінансова відповідальність в межах там від 5000 доларів за невідповідність фінансові санкції, а і навіть більше там буває. Я зрозумів. Ну, Ліна, я бачу, що... Ні, я просто розумію, окей. Детальніше про код я, можливо, не знаю, але розуміємо, що є певний код, який фіксується за певною організацією. Ми хочемо вам вкотре подякувати, і якщо можна зараз коротко підсумувати про те, в яких сферах ми можемо ще раз використовувати дану тисячу, щоб телеглядачі зараз такі, ага, і одразу книжечку замовили. Так, і термін. Так, значить, термін вже починаючи з неділі, тобто з 19 грудня, є можливість подати заявку через застосунок Дія. Будь ласка, оновіть його до останньої версії, для того, щоб була можливість подати заявку. Знайдіть там в категорії послуги надпис «Є підтримка», подайте заявку, ви оберіть банк і рахунок в тому банку, на яку ви хочете отримати допомогу по програмі «Є підтримка», а також протягом 10 днів матимете можливість отримати ці кошти. Витрачати можна протягом 4 місяців з дня отримання коштів. Категорії, які ви вже казали, це кінотеатри, театральні вистави, концерти, виставки, спортивна сфера, а також книгарні. Будь ласка, приєднуйтесь до програми. Час ще є, не залишайте його на наступний рік, можна ще встигнути придбати подарунок. Зробити собі родичам. Подарунок, так. Да. Ну, як мінімум, деяка частина впливає. Наприклад, можна, якщо ви не знаєте, що купити, це ж можна квиточки купити і піти пізніше, наприклад. Можна книжечку купити. Ти мені вже пообіцяв цілу програму, я так, це пам'ятаю. Так, ми це пам'ятаємо. Ну, і для Ангеліни можна взяти квитки на Ніжин, і нехай собі їде і відпочиває. Ось, ми нагадаємо, що у нас в гостях був і розказав саме про цю тисячу так званого Зеленського, ну, ми ж будемо казати так, як називають народ. Ось Денис Іванов, дякуємо вам ще раз за те, що просто по поличках розказали нам, як, що і скільки часу буде діяти. Друзі, а ми ще раз дякуємо за те, що ви переглянули це відео, і ми надалі будемо готувати для вас цікаві та актуальні теми. Найголовніше, завжди будьте разом з нами, залишайте свої вподобайки, пишіть коментарі і, звісно, підкажіть нам, які теми вас цікавлять. І вже в ефірі ми їх обговоримо.